На вимогу трьох фракцій, присутніх в залі, ми звернулися до головуючого на цьому засіданні для того, щоб вони надали їм слово і надали можливість розказати всім вам, всім нам правду про те, що відбулося вчора на сході України. І головуюча на цьому засіданні, віце-спікер від самопомочі, ховаючи своїх колег від того, щоб люди по Україні знали правду про їх походеньки, закрила засідання.